Івана, хвали Бога, учасниця всеукраїнської кампанії «Розірви коло». Дівчина пояснює, чому вирішила взяти участь в акції проти домашнього насильства. Це зараз дуже актуально, ця тема. Світ оновлюється, світ іде до рівності, і жінка повинна бути кохана, а не бита. І насильство – це неприпустимо, тому що кожна людина – це особистість, і повинні поважати її думку, і повинні приділяти їй увагу. Вікторія Лишак також долучилася до цієї акції. Дівчина говорить, близькі не зіштовхувалися з домашнім насильством, але ця проблема існує. Це зараз дуже актуальна проблема, так як і в світі, і в Україні, тому що дуже багато жінок потрапляють під такий вплив взагалі, і це, на мою думку, взагалі неприпустимо. Старший інспектор з особливих доручень управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції в Миколаївській області Олександр Козловець говорить, з вересня цього року у місті працює мобільна група реагування на випадки домашнього насильства. Мобільна група проводить профілактичну роботу із особами, які перебувають на профілактичному обліку поліції у зв'язку із вчиненням домашнього насильства, та здійснюють контроль за встановленими обмеженнями щодо кривдників. Щоденно поліція у Миколаївській області документує близько 8 правопорушень, пов'язаних з домашнім насильством. Четверта частина цих правопорушень виявляється саме у місті Миколаєві. Поліція вживає постійні заходи не лише з метою документування таких правопорушень, але й припинення протиправних дій у сімейному середовищі. Директорка Миколаївського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Віра Гончарук каже, мурал «Обійми себе» намалювали у підтримку цієї акції, щоб підняти проблематику домашнього насильства. У місті Миколаєві за останні 9 місяців було більше 600 випадків насилля, яке було підтверджено, люди зверталися за допомогою, але, на жаль, це не остаточна цифра, тому що більшість все ж таки мешканців міста не звертаються за допомогою, не виносять, будемо так казати, це сміття з дому, можливо, десь не довіряють, можливо, десь соромляться цього, тому ці цифри значно більші. Символи всесвітньої акції «16 днів активізму проти гендерного замовленого насильства» є помаранчева та біла стрічки. Помаранчева стрічка символізує боротьбу з домашнім насильством, біла – ненасильницька діяльність щодо жінок. Директорка Миколаївського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Віра Гончарук говорить, у місті планують створити притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Олександр Грець, Юлія Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв.